Один і той самий хижак може засинати у вас на колінах, а вночі безшумно прочісувати темну кухню, ніби це його приватна територія. Домашній кіт виглядає затишним і звичним, але всередині нього працює механіка, яка об'єднує його з найнебезпечнішими хижаками планети. Він не втратив свого коду, і саме цей код пов'язує його з левами, тиграми, риссю та ягуарами набагато сильніше, ніж здається. Різниця між ними у масштабі, середовищі та стратегії, але фундамент залишається спільним. Щоб зрозуміти, чим домашній кіт відрізняється, спочатку треба побачити, що саме він розділяє з усією родиною котячих. Подобайка, підписка плюс коментар – це шикарний буст для YouTube-алгоритмів. Дуже вам дякую. Поїхали досліджувати тему, чим домашні коти відрізняються від інших котячих. Єдиний, хто оселився поряд із людиною. Домашній кіт став частиною людського світу приблизно 10 тисяч років тому, коли з'явилися перші аграрні поселення. Його предки не були приручені силою, вони самі почали триматися ближче до людей через доступ до гризунів. Це був союз інтересів, а не підкорення. Інші котячі – леви, тигри, ягуари – залишилися повністю залежними від великих природних територій. Домашній кіт зумів інтегруватися в штучне середовище без втрати мисливських навичок. Він навчився сприймати людину як частину своєї екосистеми. При цьому його генетичні зміни за тисячоліття відносно невеликі порівняно з собакою. Це означає, що з точки зору біології він набагато ближчий до дикого предка. Його успіх – це не глибока перебудова, а тонке налаштування поведінки. Саме тому він здатен виживати і в квартирі, і на вулиці. Він став глобальним видом, зберігши хижу основу. Соціальність нового типу. Більшість котячих ведуть одиночний спосіб життя. Винятком є леви, які формують прайди з чіткою структурою. Домашній кіт створив гнучку модель соціальності. Він може жити один, у колонії або в тісному контакті з людиною. У природі дорослі коти рідко нявкають один до одного, але в контакті з людиною цей сигнал став основним. Це адаптація, яка сформувалася в процесі співіснування. Кіт здатен змінювати інтонацію, тривалість і частоту звуків залежно від реакції людини. Він навчився використовувати погляд, повільне моргання та пози тіла як соціальні маркери. Великі котячі не демонструють такої гнучкості в міжвидовому спілкуванні. Домашній кіт здатен формувати прив'язаність без втрати автономності. Це не зграя і не повна ізоляція. Це проміжна модель, якої немає в інших представників родини. Морда, яка говорить. Домашній кіт має більш виражену міміку у взаємодії з людиною, ніж більшість його диких родичів. У процесі співіснування посилилися м'язи навколо очей, які створюють ефект дитячого погляду. Підйом внутрішнього кута ока активує у людини емоційну реакцію. Дикі котячі майже не використовують подібну міміку у контакті з людьми. Домашній кіт частіше встановлює тривалий зоровий контакт. Він використовує повільне моргання як сигнал безпеки. Його вираз морди став частиною комунікації. Навіть положення вусів і вух змінюються залежно від настрою. Ця пластичність обличчя зробила його зрозумілішим для людини. Водночас анатомічна структура черепа залишається типовою для котячих. Тобто міміка стала більш читабельною, але хижа морфологія збереглася. Полювання без голоду. Домашній кіт може переслідувати здобич одразу після того, як з'їв повну миску корму. Його мозок реагує не на голод, а на рух. Сітківка ока вловлює найменше тремтіння, і в цей момент запускається глибинна мисливська програма. Фіксація погляду звужує поле уваги до однієї цілі. Тіло переходить у режим повної концентрації, м'язи напружуються без зайвих рухів, хвіст балансує, лапи рухаються повільно і точно. Стрибок відбувається за частку секунди з ідеальним розрахунком дистанції. Та сама послідовність дій спостерігається у левів, тигрів і рисі. Усі котячі мають короткий вибуховий стиль атаки, замість довгого переслідування. Домашній кіт відрізняється лише тим, що його здобич часто замінює іграшка або випадкова комаха. Його мозок отримує задоволення від самого процесу переслідування.
Саме тому кіт може впіймати мишу і не з'їсти її. Інстинкт у нього живе окремо від потреби в їжі. Це одна з найчастіших ознак того, що хижий кот у ньому не ослаб. А тепер маленький момент чесності. Щоб копати глибше, ніж цікавий факт за 30 секунд, потрібно перебирати різні джерела, купувати доступи до сайтів, які допомагають у створенні відео, витрачати години на аналіз і напис сценарію. Так, це я роблю сама. Тому, якщо хочете підкинути м'яса для досліджень, можете закинути донат на Монобанку, як це зробив Федір Трискиба, Анонімний Котусик та Максим Волгін. Посилання в описі та QR-код на екрані. Це буквально підживлює наступні випуски. Це енергія для нових занурень. Вдячна вам за кожен перегляд та підтримку, але у першу чергу не забувайте про донат ЗСУ та допомогу безпритульним тваринкам. Для мене це супер важливо. А тепер поговоримо про розмір, який має значення, але не так, як здається. Домашній кіт менший за більшість своїх родичів, але зменшення масштабу не змінило конструкцію. Його хребет надзвичайно гнучкий, що дозволяє робити різкі розвороти в повітрі. Задні лапи розвинені так, щоб забезпечити потужний вертикальний стрибок. Втяжні кігті зберігають гостроту для захоплення здобичі. Ікла розташовані так, щоб перекривати дихальні шляхи жертви одним точним укусом. Нічний зір підсилений світловідбивним шаром у глибині ока. Слух уловлює високочастотні звуки, які людина не сприймає. Вуса функціонують як сенсорна система для вимірювання простору. Така ж архітектура присутня у великих котячих. Домашній кіт – це мініатюрна модель великого хижака з тим самим набором інструментів. Його розмір дозволив йому інтегруватися в людське середовище. Але функціонально він не став простішим. Він залишився компактною версією повноцінного мисливця. Територія в квадратних метрах. Для тигра територія вимірюється десятками кілометрів. Для домашнього кота – кількома кімнатами. Проте механізм контролю простору працює однаково. Кіт залишає запахові мітки через залози на щоках і лапах. Він дряпає поверхні, щоб позначити межі. Він обирає висоту для спостереження за периметром. Кожен новий предмет у квартирі проходить перевірку. Перестановка меблів може викликати напруження, бо змінюється карта простору. Усі котячі потребують стабільної території для психологічної рівноваги. Домашній кіт створює мікросистему контролю навіть у невеликому приміщенні. Його світ компактний, але внутрішня логіка залишається хижою. Він не просто живе в квартирі, він володіє нею у власному розумінні. Різноманіття форм при єдиній суті. Серед домашніх котів існують сотні порід із різною довжиною шерсті, формою вух і розміром тіла. У диких котячих різноманіття сформоване екологією та кліматом. Попри це, структура черепа, розташування зубів і будова лап залишаються схожими. Усі котячі мають спеціалізовані хижі зуби для розривання м'яса. Їхній язик вкритий кератиновими сосочками, які працюють як гачки. Скелет побудований так, щоб забезпечувати різке прискорення. Кошенята і левенята граються однаково, стрибають, хапають, борються. Ця гра формує майбутню мисливську поведінку. Домашній кіт навіть із короткими лапами чи без шерсті демонструє ту саму моторну модель. Зовнішність може бути різною, але функціональна основа незмінна. Це свідчить про глибоку еволюційну стабільність родини. Автономність, що збереглася. Домашній кіт здатен формувати зв'язок із людиною, але він не втрачає внутрішньої самостійності. Він обирає, коли контактувати, а коли дистанціюватися. Усі котячі мають чітко виражене відчуття особистого простору. Навіть у групах вони зберігають індивідуальні межі. Домашній кіт демонструє ту саму модель поведінки. Він може спати поруч, але прокинутися і піти без пояснень. Його рішення не базуються на постійному підпорядкуванні. Він здатен адаптуватися до нових умов без втрати впевненості. Великі котячі повністю покладаються на власну оцінку ситуації. Домашній кіт робить те саме в масштабі квартири. Його автономність – це пряма спадщина дикої природи. Що насправді об'єднує всіх котячих? Усі котячі є облігатними, м'ясоїдними з коротким травним трактом, пристосованим до перетравлення білка. Їхній мозок налаштований на фіксацію руху і швидке прийняття рішень.
Вони мають схожу структуру черепа з потужними іклами для смертельного укусу. Вертикальні або різко звужувані зіниці забезпечують точний контроль світла. Вуса працюють як сенсорні антени для орієнтації у темряві. Всі демонструють модель засідки замість тривалого переслідування. Більшість дрібних видів здатні муркотіти через вібрацію гортані. Їхня поведінка включає ритуали догляду за шерстю як частину терморегуляції та гігієни. Гра в дитинстві формує навички полювання. Домашній кіт повністю вписується в цю систему. Він не окрема гілка, а повноправний представник великої хижої родини. Його життя поруч із людиною не стерло фундамент, який об'єднує його з найсильнішими мисливцями планети. Домашній кіт відрізняється не тим, що втратив дикість, а тим, що навчився жити поруч із нами, не відмовившись від неї. Його особливість у поєднанні стародавнього хижацького коду з новою соціальною реальністю. Якщо вам цікаво копати глибше і розбирати такі механізми поведінки, приєднуйтесь до мого телеграму. Там також різні цікавинки. І тепер питання, яке мене реально хвилює. Якщо всі котячі мають спільний хижий фундамент, чи може домашній кіт колись еволюційно піти настільки далеко, що ми перестанемо впізнавати в ньому мініатюрного родича левів? Напишіть свою версію. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне занурення у світ нашої вайбової планети та психології тварин. Дякую за вашу підтримку, підписки, перегляди та коментарі. Це буст для алгоритмів Ютуба. Бережіть себе та природу. Слава Україні та її героям!